На Черкащині найлегше сплачувати податки. Такі результати всеукраїнського рейтингу «Сумлінні платники податків». Такий конкурс в нашій країні проводять третій рік поспіль із ініціативи Асоціації платників податків. Його мета – створити сприятливі умови для розвитку підприємництва і відзначити тих, хто найсумлінніше віддавав кесарю кесареве. Цього року із більш ніж 40 претендентів на обласному рівні обрали 10 найкращих. 5 із них стали переможцями фінального всеукраїнського туру. Це товариства з обмеженою відповідальністю «Шанс», «Мірц», «Сканер», публічне акціонерне товариство «Галахер Україна» та пасажирський вокзал імені Тараса Шевченка. Згідно рейтингу інвестиційної привабливості регіонів, перше розраховано в Україні і нещодавно презентовано Держінвестпроектом, Черкащина посідає перше місце в Україні за легкістю сплати податків. Тобто в регіоні створені сприятливі умови для розвитку бізнес-середовища, для нормальної роботи підприємства, для сплати податків. До слова, минулого року до всеукраїнського рейтингу сумлінних платників із Черкащини не потрапило жодне з цих підприємств.